Учасники маршу захисників готуються розпочати ходу, яка цьогоріч присвячена 30-річчю відновлення української державності. Ми знаємо ціну цьому святу, і сьогодні ми будемо згадувати наших хлопців, які поклали своє життя на вівтар нашої спільної майбутньої перемоги та нашого миру. І, звичайно, вшануємо всіх живих побратимів, подякуємо всім волонтерам, всім небайдужим українцям, які були, є і будуть поруч з нашим військом. Звичним маршрутом від Одеського оперного театру ветерани, діючі військовослужбовці, рідні загиблих українських героїв, представники обласної влади, громадських і волонтерських організацій рушили центральними вулицями міста. Окрасою цьогорічного маршу став величезний державний прапор, а звичний міський гамір змінився на потужні патріотичні гасла. Україна! Город усе! Героям України тричі! Слава! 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 Проходячи повз Куликове поле, учасники маршу вшанували пам'ять загиблих 2 травня 2014 року українських патріотів. Кінцева зупинка незмінна – сквер Небесної Сотні, де закладено камінь на місці майбутнього пам'ятника полеглим у боротьбі з російським агресором українським захисникам, де сьогодні було влаштовано фотовиставку зі світлинами наших героїв. Під час заходу перед присутніми виступили представники обласної влади, військовослужбовці та ветерани. Ветеран російсько-української війни, волонтер, доброволець – це гордість нації, це гордість територіальної громади. І давайте разом приймати участь в діяльності територіальних громад і держави, тому що ми відповідальні за країну, ми відповідальні за майбутнє наших дітей. Будьмо гідніми наших загиблих героїв. Низький уклін рідним і близьким, і всенародна пам'ять загиблих героїв-земляків. Спільною молитвою присутні вшанували пам'ять наших небесних воїнів та поклали квіти до пам'ятного знаку. Марш в Одесі цього разу зібрав разом військовослужбовців і ветеранів різних регіонів України, котрі приїхали, аби віддати шану своїм загиблим побратимам і підтримати їхні родини. Це не просто великі люди, це захисники, яких ми завжди будемо пам'ятати. І їх рідних, і пам'ятати, і побажати їм здоров'я, витримки. Їм і досі важко стримувати сльози про те, щороку вони приїздять для участі у марші. Батьки єдиного сина, кулеметника Віталія Шума, який загинув у бою на Донеччині влітку 14-го. Це свята, які ми завжди хочемо бути з військовими, завжди хочемо мати, щоб якби від сина, щоб він був також поруч з усіма. Вони поруч з нами завжди. І у звичайні, і у святкові дні. У нашій пам'яті, серцях та мріях. Так як поруч із нами сьогодні був і наш друг та колега, капітан 3-го рангу Дмитро Лабуткін. Зі святом, наші небесні воїни. Серце України пульсує і бореться завдяки вам.